Обгорілі речі та побите скло – наслідки нічної пожежі в одному з павільйонів на ринку Барабашова. Відранку за обмежувальною стрічкою працюють слідчі. Барабан. 3 години ночі. Ці кадри зафільмували очевидці. Зайнялося о 3-й ночі. Горіло на площі у 200 метрів, розповів телефоном Суспільному речник надзвичайників Ігор Лупандін. Травмованих немає. Загасили полум'я за 1,5 години. Попередньо розглядають дві причини, каже Лупандін. Технічно мається на увазі коротке замикання електропроводки, а також надали, як занос відкритого джерела вогню невідомою людиною, так і необережно поводження з вогнем. Ось так в один момент все згоріло. І не знаємо, що тепер далі думати і робити, як жити. Микола Бондар – співвласник одного з магазинів, де горіло. Торгує тут спортивним інвентарем. З першого дня, тільки-но закрився ринок на карантин, ми теж зачинили його, сюди навіть не приїздили. А сьогодні охоронці зранку подзвонили і сказали – їдьте, така біда сталася. Скажіть, будь ласка, чому товар там не зберігався? Тому що немає складських приміщень. Магазин закрили, усі чекали, поки знімуть карантин, щоб працювати далі. Інші підприємці вивозять свій товар. Вдома буде краще. Вдома буде краще, вдома вони під кращою охороною. А скажіть, ви поряд торгуєте, так? А? Поряд десь торгуєте? Так, да, ось. Це нам просто пощастило, що наша не займалося. Загалом вигоріло 10 контейнерів та 3 магазини з посудом та одягом. Усі були облаштовані системою пожежогасіння та проходили перевірки пожежної безпеки, каже речник концерну АВЕК, до якого входить ринок Сергій Зайцев. Цей торговельний об'єкт не здійснював торговельну діяльність вже з початку карантину і був знеструмлений. Крім того, він знаходиться на початку тієї уявної лінії, яку собі міська влада вважає за лінією майбутньої дороги. Був звук схожий на вибух, потім світловий спалах і загоряння. Суму збитків встановлюють правоохоронці. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна», розповіла речниця Київського відділу поліції Харкова Яна Кулькіна. Тільки коли ми отримаємо результати експертиз, буде взагалі зрозуміло, чи це був підпал, чи це було самозгоряння. За словами Кулькіної, максимальне покарання – до 10 років позбавлення волі. Маргарита Дешкіна та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.